бачимо, що від нас закінчилося, і всі воїни повернулися додому живими і здоровими. Зберегти нашу країну. Щоб вам охорони дарувало життя. Не сумуйте, солдати. Повертайтеся додому здоровими і живими. Ми будемо молитися за вас, Богу! Ми, майбутні України, ми також хочемо підтримати малий частинку себе. Мир і єдність України і наших воїнів на Сході. Дякую за перегляд!